Вирубувати дерева у лісопарковій зоні мікрорайону П'ятничани почали навесні. Власне, тоді і спалахнув конфлікт між тамтешніми мешканцями та лісниками. Аби вгамувати пристрасті, працівники лісгоспу наприкінці осені провели громадські слухання. Втім, на думку активістів, збори призначили для галочки, адже людей попередили в останній момент. Коли ми прийшли на ці слухання, тобто введення було без протоколу, не вибиралася взагалі президія, не був оголошений порядок ведення, не відбулася реєстрація присутніх, голосування взагалі не проводилось. Тобто це грубе порушення. У Вінницькому лісгоспі кажуть, запропонували активістам спільно вибрати посохлі дерева для вирубки. Втім, ті відмовились, мовляв, не спеціалісти. Не довіряючи лісникам, вирішили шукати інших експертів. Були представники і екології, і інспекції, лісопатологічної служби, лісозахисту, лісопатологи виїжджали. Тобто вони рахують, що це все не спеціалісти, лісове господарство тут теж не є спеціалісти. Ну, думки ми не дійшли кінцевої. Наголошувалось на тому, що ці дерева хворі і мають бути тільки знищення. Але ми знайшли таку інформацію, нам сказали, яке це захворювання. Тобто є така інформація доступна в інтернеті, будь-яких інших засобах. Значить, як взагалі боротися з цією хворобою? Тобто є шляхи боротьби з цією хворобою, а не тільки знищення. Лісники пояснюють, обробити ялини хімікатами не дозволяють санітарні норми, та й немає потрібних препаратів. Кажуть, проблема комплексна. Зміна клімату, зниження рівня ґрунтових вод послаблюють імунітет ялини. А це – сприятливе середовище для шкідників, які згодом можуть знищити усі хвойні насадження на П'ятничанах. Ці ялини, які є навіть зелені, в них є шкідник. Тобто ми дивимося візуально, що дерево живе, але воно є вже заселене шкідником. І шкідник переважно заселяється в ослаблене дерево, не в сухе, сухостійне, а в ослаблене. Тобто зараз питання стоїть, наприклад, зелена ялинка, пересічному громадянину здається, що воно нормально живе. Треба дивитися на стовбур, робляться зрізи. Щоправда, частина жителів мікрорайону із лісниками погоджується. Ліс цей треба, бо дивіться, він весь сухий. Цей кусок треба, а той ні. І там теж сухий. А цей, дивіться, скоро він попадає. А як впаде, що буде? Хана буде. Якщо тут живеш і якщо вітер, то вночі так страшно. Ці дерева нахиляються під кутом 60 градусів. На зачищеному від дерев місті площею більше 8 гектарів лісники вже посадили молоді дубки. Запевняють, листяне насадження більш стійке до шкідників. Втім, деякі активісти таку заміну вважають нерівноцінною. Ми коли сюди засілялись, тут був ліс, було красиво, свіжий воздух, природа. А зараз, ну самі бачите, що. Був знищений ліс, куди він був вивезений, тобто якісь гроші отримали, але на ці гроші могли б і висадити більш якісь суттєві саджанці. Якщо тут зрізані, ви бачите, 90-річні ялини, 120-річні дуби і такі маленькі саджанці, то коли воно взагалі може піднятися? Активісти налаштовані рішуче. Збирають підписи за припинення вирубки. Вже надіслали листи міському голові та Удержлісгосп. Готують письмове звернення до прокуратури. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».